Вчора я почитав заяву за результатами зустрічі у Берліні, і сьогодні з шановним Павлом Клімкіним ми мали розмову. Я дуже стурбований тим, що Росія не виконує Мінські домовленості. У нас знов втрати, у нас знов обстріли. І ключова вимога до Російської Федерації – це виконання того, під чим вони підписалися. Перший і основний пункт, який був у Мінських домовленостях – це припинення вогню. Він не виконується. І коли ми далі пішли по шляху того, що ми готові далі виконувати Мінськ, в тому числі і проведення чесних і прозорих виборів, тільки чесних і прозорих, а не з російськими терористами і автоматами Калашнікова на виборчих дільницях. Коли ми готові до того, щоб виконувати всі інші пункти Мінських домовленостей, то треба починати з першого. Відвести артилерію, припинити обстріли і припинити порушувати режим так званого перемир'я і обстрілювати українських військових. Тому ще раз по Мінську. Я дуже розчарований тим, як Росія фактично не виконує Мінські домовленості і вкотре наголошую на необхідності повного і всецілого виконання всіх пунктів Мінського протоколу, який був підписаний. Україна залишається віддана мирному процесу врегулювання. Тільки видається, що тільки це Україна віддана мирному процесу, на відміну від Росії і російських терористів.